Із кандидатом до Верховної Ради на Черкащині визначиться вже цієї неділі. У ході передвиборчої кампанії кожен штаб претендента на перемогу проводить соціологічні опитування і не один раз, а кілька, говорить політологиня Олександра Дем'яненко. Це для них матеріал, для них, для штабістів, з яким необхідно працювати, щоб чітко розуміти стратегію, тактику ведення передвиборчої кампанії. Очевидно, це такі внутрішні штабні документи, які не завжди штабісти готові оприлюднювати. Відсутність соцопитувань для широкого загалу експерт із політичних технологій Микола Макуха пояснює так. В ідеалі було б просто чудово, якби була державна соціологічна служба, якій би довіряли всі, і можна було про щось говорити, про об'єктивну незалежну інституцію. А наразі ми бачимо, що на виборах проводять соціологічні дослідження різні приватні структури. Оприлюднення постійне рейтингів насправді може більше шкодити, ніж допомагати виборцям у виборі. Олександра Дем'яненко проаналізувала програми 4 кандидатів у нардепи, які, на її думку, є серед лідерів перегонів, та спрогнозувала, де захоче працювати новообраний депутат. Він вже третій обраний мером міста Золотоноші. Можливо, йому був би близький комітет, робота якого орієнтована на законотворчість в контексті місцевого самоврядування та державного будівництва. За своєї каденції в якості народного депутата 8-го скликання він був членом комітету з питань правової політики та правосуддя. Ну і відповідно також відзначився численними законопроектами і активною роботою в окрузі. Тому, вочевидь, рівень його підтримки в окрузі швидше за все також є досить великим. Як член політичної партії «Свобода», він висунутий на 197-му окрузі саме цією політичною силою. Зважаючи на те, що дана політична сила не представлена сьогодні в парламенті, після його проходження до Верховної Ради, якщо це відбудеться, очевидно, він буде залишатися позафракційним або ж долучиться до якоїсь із депутатських фракцій, які на сьогодні вже у Верховній Раді створені. Якщо говорити про його передвиборчу програму, то вона, як програма представника політичної партії, побудована саме на тих моментах, які є принциповими позиціями європейської солідарності. Очевидно, після проходження до парламенту, якщо це відбудеться, він долучиться до фракції європейської солідарності, ну і відповідно тим самим посилить їхню команду. Громадянська мережа «Опора» проаналізувала проміжні фінансові звіти про використання коштів виборчого фонду кандидатів у народні депутати. Більше 1 мільйона гривень надійшло на рахунки Романа Сущенка та Віталія Войцехівського. На рахунку Владислава Голуба – 329 тисяч гривень, Андрія Лубунця – 118 тисяч, виборчий фонд у 49-50 тисяч зафіксовано у Андрія Іллєнка, Григорія Кузьми та Івана Степанця. Виборчий фонд ще 4 кандидатів становить менше 21 тисячі гривень. Решта або не витрачали гроші на агітацію, або ж взагалі не відкривали відповідні банківські рахунки. Зі слів політологині Олександри Дем'яненко, на сьогодні важко визначити лідера гонки. Передумова успіху – це явка виборців, з якими працює кандидат. Явка – це теж технологія, і зважаючи на те, хто з кандидатів зможе мобілізувати свій електорат, той і переможе. Ну, диванний рейтинг – це не зовсім показник дійсно підтримки, і він іноді може не співпадати з тим, що потім в кінцевому підсумку визначено буде окружною виборчою комісією в протоколі про встановлення результатів голосування. Якщо виборець підтримує кандидата, але не ходить голосувати, то відповідно ми не можемо говорити про той результат, який кандидат перед собою ставить. Як повідомила речниця Нацполіції області Зоя Вовк, з 1 вересня по 29 жовтня вони зафіксували 30 повідомлень про порушення виборчого законодавства. Після перевірок було складено 8 адміністративних протоколів за виготовлення та розповсюдження агітаційних матеріалів, які не містили відомостей про установу, яка здійснила їхній тираж. Також до поліції надійшли 2 заяви про пошкодження білбордів, відкрито 2 кримінальних провадження за статтею 157 Кримінального кодексу України – це перешкоджання в здійсненні виборчого права. Ірина Філенко, Федір Коцаба, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.